Люблю я той Трускавець, бо це місце, де пройшло моє дитинство. У мене в дитинстві була кличка Бодя Зек. Це не тому, що я на трудовому робив заточки. Ні, просто коли всі приносили пластилін, я приносив хлібний м'якуш. Дуже важко, ну, якщо вже Зек, це асоціація з шансоном, але важко слухати шансон в Україні, тому що немає українського шансону. Да? Російський шансон — це Шуфутінський, Михаїл Круг. Ну, а у нас хто? Віктор Павлюк? Роман Скорпіон, прости господи. Ну, там, що ж ти, фраєр, здав назад, а нас шики дим. Поцілую тебе, поцілую. Куди, де? Що тебе відпетушили потім? Суть в тому, що в мене була клікуха Бодя Зек через те, що просто я був лисий і не мав двох передніх зубів. Ну, в старшому віці клікуха дається більш свідомо. От в мене в гуртожитку була подруга Валюха Піщера. А і всі поняли, блядь, і всі зразу поняли. І хто такий, а воно що? Дослідник, блядь. Ні, але в ній не одна експедиція проїбалася. Ну, суть в тому, що це не тільки через те, що з нею спав весь гуртожиток, да? А, ну, тому що коли робили Конялінгус, було чути ехо. Бля, тобі вилизнули, ти була б піздець довольна. Що ти укаєш? Ти ж просто забула, що таке є, бля. Що таке люди роблять. У мене, до речі, лице вільне по суботах, так що... якщо ти той ніс подолаєш, якщо ти той ніс подолаєш, то можеш навіть, щось може навіть буде приємно трошки. Ну, така є людина. Така є людина, та буде, було про алкоголь, та кунінгу вже є. Потім ще поговоримо і про секс поговоримо, не переживайте, і про медицину. Да, тому що правильно, після сексу що? До лікаря, блядь. Я дуже люблю переїжджати Трускавець, тому що це є місце, де живуть мої батьки. А батьки — це люди, які навчили нас базису, навчили нам тому, що потрібно робити в житті і як робити. Одного разу я був вдома, і мені батя каже: «Синок, було би добре пити сливок на крав». Я думаю, блядь, на крав? Може купити? Блядь, ти маєш гроші? Там на його сюка, там така сливка. Я кажу, ну, вкрасти? Я кажу, якщо мене злапають? І тут батя дав мені найважливішу пораду в житті. Мені батя каже: а що тебе не злапали? Будь обережним. Я кажу, ну да, ну да. І в принципі, я пішов, тому що попросив батя, але... Я пішов не просто, да? Я вирішив, що я візьму з собою баскетбольний м'яч і ним буду збивати сливи. І я пам'ятаю, що я стою під тим деревом і такий: «Єбать, мені 24 роки. Єдине, що я добився в житті, я краду сливи в Трускавці. Ще потім автобус до баби їхати, блядь». І я збивав сливи. І проїжджає патрульна поліція, і каже: «Що ти там робиш?» Я кажу: «Та сливи краду». Я: «Слава Богу, ми думали, ти йобнувся і баскетбол граєш». Ну, от така поліція, так? Да? І суть в тому, що якби мене злапали, да? Якби був суд, я просто впевнений, що... Я би сказав батьку: «А чому ви це зробили?» Такий: «Ну, бо батя попросив». Такий: «Оправдано. І будь обережним». Знаєте, у нас, в принципі, в мене батя, він дуже крутий чувак. Я обожнюю з ним говорити в житті, з ним можна говорити просто безмежно кількість часу. Но по телефону це секунд 15 просто. Батя дзвонить такий, ну, у мене з ним дуже постійні діалоги по телефону, він деколи дзвонить такий: «У вас у Львові дощ падає?» Кажу: «Ні». Ну і в нас не падає. І такий: «Ну давай».
Я думаю, батя що, працює на Кисметова чи що, що? Просто вирішив уточнити інформацію. І мама теж у мене є, я обожнюю цю людину. Це є людина, яка привчила до любові кожного близького. Багато хто з вас, хто знає мене і відчував свою любов, ну, мою любов між на собі, це частина, ну, її заслуги. Але моя мама любить всіх людей з одним але. Якщо ці люди білі. У мене мама расист, такий... Да, син циган, блядь, от обідно. Суть в тому, що одного разу ми дивилися матч. Франція грала з кимось, і там було 9 негрів в складі. І мама заходить така в кімнату, така, дивиться на телевізор, така, фу, і вийшла. Я кажу, мам, ну, це такі самі люди, як ми. Мама каже, не такі самі, вони чорні. Віддихалася трошки, можна продовжувати. І суть в тому, що я кажу, ну, вони ж такі самі люди, як ми, треба їх також любити. Мама каже, не можна бути проти чорних. Мама каже, я не проти чорних, але мають свій континент, хай на ньому живуть. Я кажу, мама, який континент? Деколи мені здається, що мама любить мене з братом тільки через те, що ми білі. Чисто Майн Кампф перечитали. Суть в тому, що я також маю брата, рідного брата. Це єдина людина, яка вірила в мене кожен день протягом всього мого життя. І непонятно нахуя. Ну, деколи мені здається, що я маю їбачити просто, щоб його не розстроїти, бо... Чувак тупо 25 років вложувався. Знаєте, він дуже щедра людина, але водночас і скупа. Він як приїжджав зі Львова, коли я ще був учнем, він казав мені, ходить, я куплю якісь нові шмотки на секонд-хенді. А він ніколи не приїжджав в день завозу. Там, а що б ти не брав таке? Люкс! Люкс! Мій брат працює лікарем. Да, сімейним лікарем, і він все відправляє на з понеділка. До нього хтось приходить вівторок, з понеділка. Потім приходить понеділок, він такий, йоп твою мать. Там кожен раз, як дзвониш до нього в понеділок, братан, та стільки роботи було. Конечно, ти 4 інші дня, ніхуя не робив би. Він розумний в мене брат, але він взагалі не шарить в комп'ютерах зовсім. Він, якщо щось встановлює, то погоджується на все, просто як портова шлюха. Там такого, да, виїбати сім'ю, да. Вже давайте поставте той торрент, мені не той, аби я міг качати фільми. Щедрий в мене, братан. І велику частину також в моєму вихованні зайняли баба і дідо, які були в Трускавці, яких зараз нема. І у мене баби був найкращий в моєму житті делікатес. Це чорний хліб, отакий от слой масла і цукор. Ну, там було скільки вуглеводів, що цукровий діабет вийшов з чату, блядь. Там нічого не проходило. І суть в тому, що насправді у мене бабця із дідом дуже хотіли, щоб я став священником. Хотіли мати там свого чоловічка, блядь, щоб я за них словечко якесь замовив. І ми, ну, у нас вдома було два види дозвілля. Да, це сон і похорони. І, ребята, як я люблю спати на похоронах, блядь. Спав як мертвий. Ну, мене одного разу навіть чоло поцілували. Взагалі, мій перший завіток було, це коли я заснув на похоронах. І мені дві монети на очі поставили. По річці запустили, з лука вистрілили. Піздато віддихнув Трускавці. І суть в тому, що, ну, в мене баба була як похоронний ревізор. Знаєте, вона така Ольга Фреймут по небіжчиках була.
вона прямо ну, вичисляла всі похорони, знала, що, що коли буде. І я настільки часто ходив по похоронах, що я деколи просто приходив зі школи і такий скидав рюкзак і такий, ну хто нині вмер, блядь? Деколи просто дзвонив в телефон, я вже був на стрьомі, знаєте. Баба з кимось говорить, така, Галя, одягайся давай. Але у нас з бабою були свої приколи. Нас на похоронах була навказ нею гра. Я все приходив і питався у баби, бабуля, хто вмре наступний? Вона мені казала, що дурне. От. Щось на минулого разу, вроді би, менше кашляло. І я дуже люблю бабулю, але в бабулі були також свої проблеми. У мене баба страждала хронічним розладом сну. Деколи було прям кріпово дивитися за тим, як вона серед ночі рахувала машини. Ти проснувся серед ночі від якогось непонятного шуму, і баба вночнусь і стоїть біля вікна, і така 14, 15, а ні, то ровер. Так, у мене баба страждала хронічним розладом сну, який називається мій дідо. Просто мій дідо храпів так, ніби в нього в носі робили ремонт, блядь. Та, ну, там сусіди просили, щоб дідо спав з 8 до 8, бо просто неможливо. Дід був офігенним чуваком. Він, знаєте, з тих людей, які ніколи не прощолкував еротичні сцени, коли не ходив по телевізору. Він навпаки підкручував звук. Каже, дивися, що робить, блядь. Ну, мій дід був така людина, знаєте, в нього не було слова секс. Ні, в нього було секс. Таке ніби то щось імпортне, блядь, Чехословаччини завезли, блядь. От, нам додому привезли в 85-му секс і сервант, блядь, тут. Дивись, їбесь називається, от. І ми багато ходили по похоронах, і взагалі похорони, вони ж несуть за собою ну, негативний ефект. Сама по собі якась така подія, ну, сумна, тому що ще ж переважно вмирає хтось з близьких там. Дідо, баба, Гордон. Але інше діло поминки, да? Ну, поминки виглядають на дуже стильну хіпстерську тусу, де всі в чорному, не грає музика, і просто обговорюють чувака, який пішов раніше. Кожного разу на поминках наступає момент, коли всі люди нахуй забувають, через що вони тут зібралися. Я одного разу запам'ятаю, як один чувак такий. А де Ігор? А ти куриш? Так, ну то ходи на перекур. Ігор якраз умер від туберкульозу. Так. Отаке було, в принципі, в мене дитинство. І суть в тому, що воно в один момент змінилося, коли я переїхав жити до Львова. Львів, в принципі, змінив моє якесь бачення, мій світогляд. Тому що я почав знайомитися з великою кількістю людей. І знаєте, протягом всього життя ти зустрічаєш багато людей, які, з якими ти потім перестаєш спілкуватися, але вони кажуть, що тебе знають. Но по факту вони знають ту версію тебе, якої вже не існує. Тому що ти кожного дня міняєшся. І Львів якраз був тим спусковим механізмом, коли я почав мінятися. І я просто ахуював тут від всього. Товариство, я б так, як я приїхав перший день, я такий, єбать, Бруківка. Я чесно сумую за часами, коли можна було приїхати в Трускавець і вийобитися, що купив шмотки в Ашані. Більше мене дивує люди, які вийобуються шматками з секонд-хенду, типа, дивись, яка футболочка, 7 гривень, блядь, 7 гривень. Штани, 42, блядь, 42, блядь. Капці в бомжа вигриз, блядь. Це взагалі, що це за люди такі, я не розумію. І я взагалі вражений, що у Львові є цілодобові заклади, і думаю, єбать, не заправка. Можна закусити ще чимось, окрім хот-догу, блядь. У нас просто Трускавець, це було таке місто, що у нас з дозвілля був тільки ще алкоголь.
Ну, хтось знає якогось легендарного трускавецького спортсмена? Ні одного, блядь. Алкашів. Добре, в третьому ряді сидять. Ще от в другому теж сидить. Амбасадор. І суть в тому, що в мене Львів я поступив, тому що приїхав жити до Львова, тому що я тут поступив в універ. Саме тут я знайшов своїх таких справжніх друзів в плані колективу. І ми були звичайні хлопці по окремості, але разом ми стали 4 долбойоби. Просто це... Ми були як той пазл, який склався, знаєте, де такий нормальний, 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 склався такий хуйня. І нашою рамкою був наш староста. Чувак, який з нами вчився, наш староста, це унікальний тип, знаєте. Кожен має такого друга, як він. Це людина, яка знає відповіді на всі запитання. Навіть що ти в нього ніхуя не питаєш. Ну, така людина, знаєте, експерт в області області. Ну, це, знаєте, як фраза така, типу, що «Ні, то я в 14-му році хотів біткоін вложити собі». А щось не пішло, бля. Ну, це з тих людей, які, знаєте, по тому, як світить сонце, вичисляють курс долара. По тому, як птахи летять, чи тобі варто йти нахуй, ну. То з тих людей, ну, для яких ти по гороскопу завжди підер. І суть в тому, що найбільше, що я любив слухати те, як він пояснює дорогу. Тому що він таке враження, що знає любу точку у світі. Ну, блядь, ніхуя не найкоротшу дорогу до неї. Там одного разу, знаєте, просто можуть питатися, допустим, я перепрошую, як приїхати на Сихів? Ну, дивіться, стоїте на поїзд, дорога ближче Сінгапур. Там потім 30 кілометрів в річку перепливаєте. Річку смерті, да-да-да, річку смерті перепливаєте. Потім за Баобабом наліво. На пароплаві. Сюди, ближче до нашого континенту, да. А потім на 8-му трамваї, і півгодинки вже там.